Вітаю вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв. Час хвилюватись». І сьогодні ми з вами хвилюємось про попередження насильства в професійно-технічних навчальних закладах. А хвилюємось ми разом з вами і з практичним психологом ліцею торгівлі та ресторанного сервісу Іриною Тілішовою. Ірина Вікторовна, доброго дня. Доброго дня. Ради вас вітати в нашій студії. Ви нас ще не були, ще ми з вами не хвилювались, тож почнемо хвилюватись і відразу з такої серйозної теми. Адже попередження насильства в професійно-технічних навчальних закладах. Ви працюєте в ліцею торгівлі та ресторанного сервісу. Так. І, будь ласка, наскільки сьогодні є актуальна проблема в учбових навчальних закладах професійно-технічних? Технічної освіти, саме попередження насильства. Дякую. Це тема дуже важлива не тільки для наших навчальних закладів профтехосвіти, але і взагалі учбового простору на Україні. Будь-які прояви насилля відповідно до дітей забороняються законом України. Попри це, діти відчувають це насилля і потрапляють від різних їх проявів. Випадки насилля ми з вами можемо бачити і висвітлюють його дуже часто і у масових заходах інформації на телебаченні і по радіо. Але це свідчить про те, що змінюється парадигма нашого суспільства і його відношення до цієї проблеми. Тобто нас це схвилює, як ми кажемо з вами. Не дивлячись на це, ця тема хвилює нас як батьків, як нас педагогів і учнів. Також вона хвилює, тому що у рамках акції про 16 днів проти насилля серед наших учнів я проводила анкетування з даної теми, і учні показують і демонструють кожен рік, а на жаль, що це кожен рік, що вони потерпають від різних проявів насилля. Отже, ця тема є актуальною, тому що 82% викладачів знають про цю тему, вони нею обізнані і піклуються про цю тему і знають і наші діти. Вони знають, які види насилля, це як фізичне, як психологічне, сексуальне і економічне. Але дуже багато викладачів і учнів вважають насилля лише тоді, коли їх Власно торкаються да, фізичними якимись діями, їх ображають. Але є інші види насилля, як можна сказати, що вони легкі, не такі уж яскраво виражені. Це такі види насилля, як ніцкування, а ігнорування почуттів учнів. Це теж насилля, прозвиська дають учням один одному. Вони вважають, що це норма, але це є теж одним із легким проявів насилля відповідно до учня. Або дітей порівнюють, це теж психологічне насилля. Ти гірший, ніж той. Тому можливо казати і можна стверджувати, що різні прояви, будь-то легкі або тяжкі, більш важкі, приносять шкоду нашим учням, а особливо профтехосвіті. Там вже навчаються підлітки. Підлітки, да, які дуже складний вік контингент, такий. Вони різні. Особливо те, що у наших навчальних закладах навчаються учні, приїжджають навчатися різноманітна публіка у вас. Да, і для того, щоб їм адаптуватися, зайняти своє місце під сонцем, доказати, що це я справжній, я чогось вартий. Вони по-різному комунікують між собою і зачастую виникають у них прояви насилля. Або в шутку вони когось ображають, або це буває навмисно. Це я кажу про такі легкі. Але бувають випадки, коли учні стають свідками або учасники більш тяжких, таких як бійка. І це сумно, але ми
свідками є. Ірина Вікторовна, ну ви як психолога, звичайно, що ви знаєте про це, і ви працюєте в цьому напрямку з учнями, щоб попередити випадки насильства. І ця робота проводиться і в вашому ліцею, так? Робота по попередженню випадків насильства серед підлітків. Обов'язково. Ця тема дуже актуальна на даний час нашому закладу. І наш заклад працює у тандемі усі учасники навчально-виховного процесу, завдяки тому, що у нас є, складається план на рік, який висвітлюється, який простежується ця тема. Як я, як психолог, починаючи з процесу адаптації наших учнів, проводжу тренінги різноманітні для того, щоб учні на знайомство, коли вони ще не один одного не знають, для того, щоб вони познайомились більш м'яко, толерантно по один з одним. Отже, проводяться тренінги на знайомства, на розвиток комунікативних здібностей, тому що насилля – це те, що наші учні не вміють конструктивно спілкуватися. І тому комунікативні звички і розвиток цих комунікативних звичок дуже важливі для їхнього віку, але не тільки їхнього, і для них, і їх подальшому житті. Тобто учням, підліткам бракує саме культури спілкування? Так. Да. Це важливо, тому що наші учні, якщо ми зараз подивимося на наше покоління, як їх називають, покоління Z, яке знаходиться постійно в просторі інтернету. І тому вони не набувають навичок соціалізації і вдалої комунікації, не конфліктної або конструктивної комунікації. Вони постійно спілкуються в інтернеті одними-двома словами, не бачачи очей людей, як він буде реагувати на ту або іншу образу, або якесь слово. І тому вони вважають, що якщо я щось скажу, це мені нічого не буде. Але коли вони зустрічаються один з одним в учбовому закладі, то виникають конфлікти, виникають суперечки, в яких простежується насилля вербальне один проти одного. А якщо більш вони тісні контакти, і якщо вони починають говорити, розказувати свої якісь секрети, то вони і можуть дійти до вживання фізичної сили своєї, для того, щоб отстояти свої цінності якісь. І для того, щоб це не сталося, в нашому закладі я проводжу тренінги на розвиток комунікативних звичок, як ми повинні спілкуватися з людьми, якщо таке неагресивна поведінка, як себе почуває людина, які почуття переживає, якщо вона спілкується і до неї ставляться образливо. Також працюємо над згуртуванням колективу наших дітей. Це тренінги на команда об'єднання. Це важливо, тому що коли вони разом, то вони об'єднуються, вони знаходять якусь комунікацію, спілкування, зрозуміють один одного, починають розуміти емоції, почуття. І тоді більш стають соціально компетентними в цьому плані. Отже, один з таких напрямків. Але також проводяться тренінги на відповідно до просвітницькі, що таке конфлікт, як себе поводити в конфлікті. Також що конфлікт виникає не просто так. Не просто так, да. Ви доводите до них, що конфлікт не просто так. І що таке конфлікт? Це ж конфлікт, це те, що людина втрачає свої інтереси, вона не здійснює, да, її. Ну, вона не може просто в мирному тоні вирішити свої проблеми. Свої так? проблеми, да, і те, що вона хоче отримати. І тому вона більш агресивно становиться.
І тому ми з учнями говоримо, що таке конфлікт, як не стати на ескалатор конфлікту, як не поводитися, як себе вести себе. Також такі, відповідно до легких проявів насилля, це більш тяжких, це є таке явище, як булінг у нашому теж закладі, на жаль, є, але ми з цим працюємо над цим. І коли ми виявляємо такі прояви булінгу у учнів, відповідно, один до одного, це цькування, да, вербальне, або хтось штовхнув, або якось подивився не так, то посміхаються. Учні різні за розумовими здібностями, з різної самооцінки. Хтось може вийти до дошки і відповідати гарно, а хтось не може, хтось губиться, хтось дуже хвилюється. І тому буває чути посмішки з боку інших дітей. І це є, або вони образливі слова можуть кидати в бік іншого учня більш слабкого. І тому це є явище булінгу. І проводяться години психолога і класні години щодо попередження прояву булінгу, як, що воно таке, як себе людина почуває, як себе поводитися. Да? І ми розглядаємо, хто ж це такий, що то за людина, яка це робить. Це ж людина, яка цю дію виконує, вона як є агресором. І хто такий агресором? І вона спонукає інших теж, да, підпати під його агресію. Під його агресію. Угу. Да? А ми розглядаємо не тільки, що розглядаємо такі ситуації і аналізуємо їх з учнями. Що таке агресор, хто такий жертва, бо до нього такі прояви є. І третій, хто такі споглядачі. І учні вже аналізують і думають, да, хто він такий, які вони рисують. Самі він обладає, будь-то агресор, будь-то жертва або споглядач. І хочемо ми бути споглядачами, чи ми мовчки замовчуємо і даємо можливість агресору здійснювати якісь насильницькі дії відповідно до слабкого учня. А що за цим стоїть? Які мої моральні якості, да, як особистості розвинуті і дають мені можливість чи мовчати, чи заступитися за цю слабкого учня. І як я буду себе почуватися? Чому я не встаю на захист цього слабкого учня? І вони у процесі спілкування, діалогів починають розуміти, що якщо я не стану, да, на захист того учня, і вони висловлюються, якщо я не стану, то чому ти не стаєш на захист? Тому що боюсь попасти під теж підплив цього агресора. І ми починаємо розміркувати, чому так стається, а що мені не вистачає для того, щоб стати більш сильнішою, більш тому, щоб протистояти. А може агресор, він і є той самою слабкою людиною. Да? І ми, якщо ми розмовляємо і піклуємося про агресора, і ми говоримо, чому він вибирає самих слабких учнів. Невже ця людина сильна? Що вона навпаки є тобто слабкою? Вона вибирає собі нічемного, не рівного противника. Да? І роблячи такі дії, міркування, учні розуміють, що не потрібно підтримувати таких учнів, якщо вони погоджуються. Обов'язково не погоджуються. Або якщо не погоджуються, але мовчки, в слідуючий раз ніхто в групі цього не робить, тому що вони не хочуть бути більш слабкими взовні інших учнів. А якщо
ми говоримо про жертву, то що розбираємо, що потрібно, щоб не стати жертвою, да? Що ми можемо зробити? А що потрібно, щоб не стати жертвою, Ірина що, Вікторовна? Що потрібно? Це завжди учень з низькою самооцінкою. Він не впевнений в собі. Ця дитина може бути і самотня, і... Головне, що не впевнена в собі. Да. Занижена самооцінка учня. Він не, або у нього не розвинуті ті якості, які йому допоможуть і бути, сказати, що я це вмію робити, я успішний, я в цьому можу дати ради комусь. І ця дитина сидить тихенько, щоб мене ніхто не бачив, ніхто не трогав, я не буду виходити до дошки, бо це в мене не виходить. Я при цьому вона не обов'язково може бути слабкою фізично, ні, може їй бути сильною, але от саме низька самооцінка дітей, тому що вони не можуть постояти за себе, не можуть показати, що я це здатний, зможу це зробити, не вірять в це. І тому більш сильніші хлопці, дівчата таким чином провокують їх на такі образливі дії зі своєї сторони. А ось, Ірина Вікторівна, будь ласка, чи є, наприклад, прийоми неагресивної відповіді? Дитина або підліток зіткається з агресією, але він не хоче відповідати агресії, хоча це рідко буває, але буває. Угу. І прийоми неагресивної відповіді. Угу. Він зіткнувся з агресією. Да, буває так. Не хочеться агресивно відповідати. Що робити тоді? Я хочу сказати, що є такі прийоми неагресивної відповіді, якщо так сталося. Але ці прийоми можуть використовувати не тільки наші учні і в закладах освіти, але й ми вони в житті. Вони будуть корисні для усіх. Для усіх. Друзі, для ці усіх. Прийоми будуть корисні для усіх. Будь ласка. Перший прийом, якщо називається УПС. Упс. Упс, да. Якщо до вас агресивно щось ставляться, або якесь неприємне, або якесь зауваження роблять, да, наприклад, вам не пасує ця зачіска, вам можуть сказати, або що це ти сьогодні надягла, або що ти чого сьогодні у чорному? Упс, ой. А я й не замітила, не помітила, да, що це в мене таке. А я кажу, нічого, а я й не побачила, мені так подобається. Або фіолетовий або сиреневий туман. Є такий прийом на якесь зауваження або якесь претензію можна говорити дуже розумні слова. Угу. Да. Дуже розумні дуже розумні слова, і з них вистроювати конструкцію, яку щоб ніхто не зрозумів. Ніхто нічого не зрозумів. Да. Тим самим ми обурюємо того, хто нам до нас ставиться, якийсь може, чому ви не подали там звіт якийсь на сьогодні. А ми кажемо, що це звіт відповідно до цього, до законодавства, до постанови. Людина Це дуже корисна порада для підлеглих, коли вони розмовляють з начальниками. Да, так, Ірина Вікторівна? Да. І дуже корисна вправа або прийом явисловлювання. Цей прийом явисловлювання корисний для батьків, для викладачів, для і також у сімейному спілкуванні. Чому? Тому що я говорю і відповідаю за свою відповідь. Я відчуваю, що якщо ви на мене зараз кричите, я не можу вам зараз відповісти. Давайте я ми нічого не чую. Я нічого. Коли ви кричите, нічого да? не чую. І давайте ми поговоримо в інший раз, або знайдемо місце, де більш тихіше. Я нічого не зрозуміла, тому що ви так кричите на мене. Це називається «я повідомлення». Слідуючий прийом – ви посилання. Ви посилання – це тоді, коли
Ви кажете, що я то-то-то-то-то. А може ще далі, через якісь формулювання такі, ви до опонента ведете розмову, що ви вважаєте, що за таке-то, за таке-таке-то. І далі вже розповідаєте. Тобто теж відзеркалюєте йому те, що він вам сказав. Слідуючий прийом – це вам важливо. Отже, відповідно до зачіски, да, якщо вам зачіска, наприклад, про зачіску, да. Якщо а вам важливо, як я виглядаю, моя зачіска, тобто обескуражити людину відповідно до цього. Гадості на радості. Да, є таке, гадості на радості. Наприклад, якщо ви сьогодні не дуже щось зробили, а я можу ще й не таке зробити і піти. Почекайте, ну, почекайте, я і не таке можу. Да, гадості на радості. Ширма – це просто відсторонитися від людини і зробити вигляд, що нічого не сталося. Угу. І, тобто не да. почути взагалі людину, да, таку, да, не яка почути. Хоче образити, угу, так? Да. І доведення до абсурду. І останнє – це довести до абсурду. Що от так і так, а взагалі я ще й можу і так. Ірина Вікторівна, це дуже корисні поради, які угу. ви зараз перерахували, і я сподіваюся, що наші глядачі почули їх. А повертаючись до підлітків угу. і саме агресія серед дітей, як ви вважаєте, взагалі психологів, от зростання такої агресивної поведінки серед дітей та підлітків, вона не хвилює сьогодні психологів? Як же хвилює. І ми працюємо. Тому ми з вами зараз і в прямому ефірі сидимо, і тому, так. Да. І, але як от якісь загальні поради, щоб все ж таки попереджати. Угу. І як ви вважаєте, чому вона все ж таки зростає останнім часом? Останнім часом вона зростає, тому що у нас дуже багато засобів інформації, телебачення, на радіо демонструють агресивні відеофільми, транслірують дуже багато агресивних роликів, в яких агресія у світі зросла, економічне зростання і нестабільна економічна ситуація в сім'ї або взагалі в суспільстві. Тобто діти – це лакмусова бумага, вони все відчувають. Але і якщо говорити про учнів, то це дуже важливо говорити про сім'ю, тому що наші учні виходять з сім'ї. Вони бачать, що відбувається в сім'ї, як спілкуються батьки, як вони розуміють один одного, як вони вирішують конфліктні або спорні питання. Вони також переймають ті навички соціалізації і спілкування теж від батьків. Перше за все батьки, але потім ще й соціум – це оточення наших дітей, з ким вони спілкуються. І чим більше людей, які демонструють самі агресивну поведінку, батьки, викладачі, тим самим учень учиться в них теж проявляти і вирішувати різні питання таким чином. Тобто через агресію. Не вмію вирішувати питання, пирхну, грюмкну дверима і піду, або закриюся. Це теж не є якийсь конструктивний вихід або прояв. Або якщо я хочу доказати свою правоту, і мене не чують, то я можу не доказати словом, роз'яснити людині, а виказати фізичну агресію. Але більш за все наші діти спілкуються вербально, і тому агресивні прояви через нецензурну лайку. Вони вважають, що нецензурна лайка – це є
не є агресивною поведінкою. Це просто так. Це просто так. І тому психологів це турбує, дуже багато роботи проводиться первинної профілактики щодо запобігання насилля, всіх форм насилля, розвиток комунікативних звичок, запобігання лихослів'я серед учнів і в навчальному закладі. Роз'яснення прав людини. Да? Якщо відбувається насилля, то це ж і порушуються права, і відповідно до цього ведеться робота щодо роз'яснення прав учнів, дітей і дорослих, і обов'язків, які вони повинні виконувати. Тобто робота ведеться. Ірина Вікторовна, спасибі вам. Більше в нас часу немає. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про попередження насильства в професійно-технічних навчальних закладах разом з практичним психологом ліцею торгівлі та ресторанного сервісу Іриною Тілішовою. Як бачите, все залежить і від нас. Не лише все, а все ж таки щось залежить і від нас, дорослих. Тобто ставитись до життя не треба, треба добре. От добре і все. А зараз не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.